Олександре, хотілося б почути від вас, яка ситуація станом на зараз у Запорізькій області? На зараз ситуація без змін. Є лінія розмежування, війська наші тримають оборону. Ця ніч пройшла відносно спокійно. Відбувається, за інформацією Генерального штабу і військового командування, перегрупування військ противника на території окупованій, відповідно. Відбувається укріплення оборонних рубежів. Ну і паралельно у нас триває надалі гуманітарна історія. Люди з території окупованої виїжджають на територію материкової України, в Запоріжжя. Знову більше тисячі людей, знову у нас найбільший потік цих херсонців. Серед всіх, що заїхали за вчорашній день безпосередньо до Запоріжжя. Ну і надалі укріплюємо всі разом рубежі. Тобто працюємо, воюємо і виконуємо свою гуманітарну місію. Пане Олександре, тобто евакуація із Херсонщини, із там окупованих територій, вона наразі продовжується і людей привозять до Запоріжжя, чи якось відбувається? Це не евакуація. Люди, власне, автотранспорт головне. Колони організовані, як це було у березні, у квітні, і потім по домовності зелені коридори до Маріуполя. Вони наразі неможливі і неефективні. Коли ми нас посилали десятки автобусів, швидких допомог. Наразі можливо тільки автотранспортом, невеликим мікроавтобусами і автомобілями. Це те, люди на що сідають разом з волонтерами або самостійно доїздять до Запоріжжя. Скажіть, наскільки безпечно є така дорога? Під час війни немає чогось безпечного. Звичайно, що небезпека існує завжди. Буває дорога дуже важка, буває, що люди по кілька діб чекають, до п'яти діб. Ми могли чекати, коли не пропускали на Васильівському блокпосту окупанти. Але в цілому транспортний потік іде і люди приїздять до Запоріжжя. Тому, якщо порахувати тих, хто потрапили під обстріли, ну, в принципі, скажімо, ми закликаємо людей з тих територій, кому вже важко, не можна далі функціонувати, виїжджати. Ну, не більше, ніж в Аварії потрапляла в свій час на ці же траси, скажімо так. Хоча, ну, звичайно, що це додаткові ризики, безпосередньо вони є. Особливо для людей з дітьми, а наразі багато людей виїжджає з дітьми. Пане Олександре, і якщо вам інформація відома, куди саме відступив ворог, і як можете розцінити спроби їхні захопити знову місто Запоріжжя? Ну, дивіться, він нікуди не відступав. Наскільки ми розуміємо, у них іде ротація безпосередньо. Там, де відбулися відведення їхніх підрозділів, вони ж не вивели їх, у них просто трохи лінію вони тримають, а деякі підрозділи вони відтягнули там на 10 кілометрів чи на 5. Ну, мабуть, це пов'язано з якоюсь необхідністю, з військовою. На ті підрозділи бойові, які були, з їх сторони вони залишилися. Пане Олександре, і є інформація, що прибувають конкретно бойовики з квазі-республіки Донбасу, і що вони мають замінити військових Росгвардії, які перебували в області 2 місяці. На вашу думку, які цілі саме таких ротацій у них зараз? У нас 2 райони повністю окуповані, 2 частково, і на різних територіях були різні групи цих окупантів, терористів. І, відповідно, на деяких були ДНРівці, на східних, там, на західних громадах більше були інші представники. Зараз іде ротація, і так, там трохи збільшується, за нашу інформацію, ДНРівців. І, відповідно, Північного Кавказу представників також зараз. Ну, закінчиться ротація їхня, ми побачимо у загальному, і будемо розуміти загальну картину, яка склалася. Тому що моделі поведінки людей цих різні. Одні просто заробляють, а інші ще знущаються, ну так, цілеспрямовано. Це те, що торкається наших колишніх співгромадян. Пане Олександре, також знаємо, що деяка частина області нині перебуває під окупацією. Врешті, скажіть, чи є нині зв'язок із місцевими мешканцями, які зараз залишаються в окупації, і що вони розповідають? Ну, звичайно, зв'язок є. По-перше, люди виїжджають з цих територій, тому що більшість там кількість. Кожен день 1000-1500 людей, це мешканці нашого регіону, що власне всі райони разом. Звичайно, вони найбільшу кількість становлять. По-друге, є зв'язок, хоча періодично він пропадає.
навіть телефонний через сотові мережі, в першу чергу 050 працює, і з деякими територіями є інтернет-зв'язок. Звичайно, спілкування йде. У нас в обмеженому обсязі діють громади на цих територіях, місцеве самоврядування, працюють лікарі, працюють служби соціальні, там, де це можливо, звичайно, там, де не було схиляння до колаборації сильне чи захоплення цих установ. Вони намагаються виконувати свої обов'язки безпосередньо. Ситуація складна, яка може бути в окупації, звичайно, для людей, від психологічного тиску до викрадання. Думаю, відомо, у нас комісія працює, яка відстежує всі ці процеси, ну, для того, щоб захистити людей. Тому що, коли ти знаєш прізвище, ім'я, по батькові, що відбулося з людиною, це вже можливість захистити його від важких наслідків. Пограбування далі йде, ну, весь цей комплекс заходів терористичних, які вони запровадили з заняттям наших міст, наших громад.